Повідомлення про замінування будівлі суду, де обирають запобіжний захід відстороненому від виконання обов'язків голови Державної фіскальної служби, виявилося фальшивим. Засідання Солом'янського райсуду продовжилося. Обвинувачення заявило про наявність у Романа Насірова іноземного громадянства. Подробиці розпитаємо в Олени Бунт. Вона зараз перебуває у Солом'янському суді. Тож, Олено, чи є вже реакція самого Насірова? Так, дійсно, під час судового засідання прокурор у якості доказів надав документи, це ксерокопія паспорту, на якій вказано, що Роман Насіров є громадянином Великобританії з травня 2012 року, а також він є громадянином Угорщини. Ці документи суддя додав до матеріалів справи. Прошу послухати пряму мову. Чи то відповідь з британського посольства, чи то довідка меморандум детектива, який він знайшов там певну фотокопію угорського паспорту. Ми зараз говоримо не про докази якоїсь там державної зради чи ще чогось. Ми говоримо про ризики. І ми наполягаємо, щоб ці документи розглядалися саме в якості доказів ризиків. У монархії не громадяни, а піддані корони. Тому я вважаю, що такий документ, поіменувавши підданого корони її величності громадянином, готував не підданий корони, а хтось, ну, хто не знає цієї деталі. Тому я думаю, що це, я підтримую пана колегу Ігоря, з великою вірогідністю це такий підроблений документ. Хочу сказати, що зовсім нещодавно сам Роман Насіров спростував цю інформацію. Він сказав, що він є громадянином лише України і ніякого громадянства ні в Великобританії, ні в Угорщині в нього немає. Власне кажучи, суд і досі продовжується. Під час судового засідання суддя розглядав відео про те, як Роману Насірову вручали документи про підозру. Також під час судового засідання сторона захисту заявила про клопотання про те, аби провести судово-медичну експертизу над Романом Насіровим. Проте це клопотання суддя відхилив. Що ще почуєте, позаду мене гучно грає музика, потроху збираються до суду люди, ось поводять себе спокійно, в принципі. Хочу сказати, що запобіжний захід Роману Насірову обирають ще з неділі. Ось і досі суд продовжується. Тож, Вячеслав, більше інформації ми вже розкажемо у наступних випусках новин. Ми залишаємось тут. Дякую, Олена Бунт. З засідання суду, де мають обрати запобіжний захід голові Державної фіскальної служби Роману Насірову.